Ставищенському ремонтно-транспортному підприємстві заходи пам'яті і вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС проводять щорічно. 26 квітня вкотре зібралися в актовій залі підприємства, щоб вшанувати світлу пам'ять тих колег, чиє життя відійшло у вічність, та потиснути руку тим героям Чорнобиля, хто, дякуючи Богу, серед живих і несе пам'ять тих важких, страшних, жахливих подій. Про подвиг працівників РТП розповідають оформлені стенди. Тут і список ліквідаторів, і шана ветеранам війни і праці. Із 72 працівників РТП-ліквідаторів пішло із життя 28. Напередодні делегація підприємства об'їхала всі родини, надали і матеріальну допомогу. Керівник підприємства Василь Смик перелистав сторінки чорнобильської історії. Далі Василь Володимирович назвав поіменно тих, кого вже немає серед живих, хто залишив про себе світлу пам'ять і величну справу заради життя інших. Пам'ять про них вшанували хвилиною мовчання. Дякували ліквідаторам представники місцевої влади, виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Сергій Кошель, голова районної ради Віктор Малаш, селищний голова Володимир Кошинський. Вони адресували доземний уклін героям, зичили миру, здоров'я, процвітання та вручили почесні відзнаки. Продовжив церемонію нагородження Василь Смик, який вручив ордени. Були і спогади, і тематична художня частина, і концертна програма від юного покоління. Завершили зустріч покладанням квітів до пам'ятного місця героям Чорнобиля, що знаходиться на території підприємства.